Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Звати мене Катерина Яровам. Вітаю усіх, хто з нами. Максимально економити газ просять і закликають українці, в тому числі жителів Волині. Зачиняють навіть дитячі садочки та школи. Все через енергетичний шантаж Росії. Зоряна Жильчук розкаже більше. На Волині введено надзвичайний стан в енергетиці. Про це на засіданні антикризового штабу оголосив голова ОДА Володимир Гунчик. Проблема в тому, що Росія знизила тиск на вході в українську ГТС на 20%. Тому сьогодні в Україні оголошено надзвичайний стан із енергетичної безпеки. Відтак, волинянам рекомендують перейти на ощадливий режим споживання газу, а теплоенергетичним компаніям – на резервне паливо. Натомість голова правління ВАТ «Волиньгаз» Мирослав Коротя каже, що в останні дні відбулося суттєве похолодання, тому обсяги споживання газу навпаки зросли. Тим більше майже 65% споживачів газу – це населення і лише 35 – пункти теплоенергетики та бізнес. Провести обстеження і зменшити газопостачання по котельні, що в результаті нам дасть економію, ми прогнозуємо до 5% споживання по підприємству комунальної теплоенергетики. Через надзвичайний стан на Волині вже відсьогодні зупинили навчання у всіх школах та садочках до 7 березня. Хоча це і не стосується навчальних закладів, які опалюються твердопаливними котлами. Було прийнято рішення рекомендувати і ввести такий режим обмежень щодо навчання, а також присутності у дошкільних навчальних закладах, саме на тих об'єктах, які отримують тепло від природного газу. Тобто це не буде стосуватися об'єктів, які отримують тепло від твердопаливних котелень. Парадоксально, але слова чиновників не зовсім збігаються. Адже голова ОДА каже, що навчальні заклади, які опалюються твердим паливом, таки зачинять, аби не порушувати навчальний процес. Проте такі наміри виглядають не зовсім логічно, адже близько 78% шкіл та садочків області опалюються твердим паливом. Ми не хочемо створити ситуацію, коли одні навчальні заклади працюють, бо в них котельні працюють на твердому паливі, а інші працюють на газу. І таким чином порушиться відповідний учбовий процес. Тому порекомендували управлінню освіти, я підписав вже сьогодні відповідне розпорядження. Починаючи з сьогоднішнього дня, всі навчальні заклади середньої, вищої освіти, вони тимчасово по 7 число включно призупиняють навчальний процес. Натомість деякі батьки спантеличені новими канікулами і уже бідкаються, куди подіти дітей в робочі дні, а інші вбачають в такому рішенні позитив. Позитивно. Ну, тому що діти хворіють, для чого воно потрібно? Якщо нас немає можливості їх нормально утримувати в школі, в садочках, хай краще сидять вдома. Звичайно, що це проблема, тому що якщо мама йде на роботу, то кудись треба дитину подіти, прилаштувати. Ясно, що це проблема для батьків. Понизити температуру на 1-2 градуси можуть і у багатоповерхівках. Проте тепло у медичних закладах залишиться без змін. Пониження температури буде проходити поступово, значить, і не виключаю такий варіант, що зниження температури в багатоповерхівках може бути, але 1-2 градуси, я думаю, що 4 дні ми ці всі питання переживемо. Нагадаємо, НАК «Нафтогаз України» заявив про перемогу над «Газпромом» в Стокгольмському арбітражі в суперечці щодо транзитного контракту. І через це Російська Федерація намагається спровокувати енергетичну кризу в Україні. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. І в продовження теми – 2 дні без газу мешканці вулиці 8 березня в Луцьку мордуються без блакитного палива. Його перекрили працівники «Волиньгазу». Зоряна Жильчук виїхала на місце та розбиралася в ситуації. А поки керівництво держави вирішує питання з газом Росії і просить українців економити, мешканці вулиці 8 березня 6 вимагають, щоб їм блакитне паливо хоча б включили. 90-річна Зіновія Миколаївна, інвалід 2-ї групи, уже 2-й день поспіль не може собі ні їсти зготувати, ні елементарно вмитися теплою водою. Ну, прийшли вчора. Ну, як газовики, то треба ж відкрити. О, і давай, взяли мені, відключили газ. І я ж квартиру плачу. І все ж мене є дивитися. А вони взяли мені, і я тепер не маю що їсти. Представники ж «Волиньгазу» кажуть, що відключили газ, адже знайшли ряд порушень. І додають, що все це в рамках планової перевірки, про яку мешканців попереджали. Хоча погода, очевидно, їм не заважає. І для них є нормальною практика відключати 60 квартир від газу у мінус 20 градусів. Пломбуємо самовільно замінені колонки, ставимо лічильники, ліквідовуємо витоки газу. Далі, стояки відключаються, перевіряється на герметичність, міцність,
Далі, якщо все в порядку, пускаємо стояків. Але при умові явки всіх мешканців і ліквідованих всіх порушень. Тобто, якщо людина по стояку відмовляється від пломбування колонки, яку по правилам ми зобов'язані без попередження відключати, стояк в такому разі не пускається. Проте мешканці шостого будинку запевняють, що вони не могли встановлювати колонки самовільно, адже це право лише представників Волиньгазу, і додають, що мають всі документи, які це підтверджують. Мене звинувачують в тому, що я сама самовільно замінила колонку. Це було взагалі 20 років назад. Ми поставили нормальну імпортну колонку, нам Волиньгаз нічого не оплачував. Я за свої кошти придбала, замовила послуги справді в тих, хто ось є договір про газопостачання, про дозвіл на користування газовими приладами, колонкою в тому числі. Мені тепер хочуть опломбувати колонку, поставити якусь свою. Газовики ж вимагають у мешканців внести зміни до проектної документації. Люди натомість не розуміють, про що взагалі йдеться, адже старі колонки лише замінюють Волося на нові, і робили це самі газовики. Більше того, неодноразово перевіряли їх і попередніми роками не знаходили жодних порушень. Так, може бути, що ця колонка, яка стояла 20 років, тепер оказалась не та, яку вам потрібно. Вам. Ви мені скажіть, як це показалось. А от так, тому що вона стояла, ви ніколи не приходили. Ви не перевіряли ні крани, які можуть пропускати. Знаєте, я вам скажу, як відбувалося. Коли ми тут ходимо, кожен рік ходили. І ні разу не заходили на квартиру. Є люди, які пускали, а є, які... Неправда. Голова асоціації ОСББ Лучани Юлія Сабатюк каже, що це ще один спосіб заробити на мешканцях міста. Адже, аби внести зміни в проектну документацію, потрібно до існуючих паперів додати акти виконаних робіт і перевірки вентиляції, які газовики їм ніколи і не надавали. А такі документи коштують немало небагато, в середньому 1000 гривень. Дайте термін людям. Поясніть, що їм треба внести зміни, дайте термін 5 чи 10 днів, вони занесуть в Горгаз, а не просто тупо прийти і виключити вони навіть. Вони так гроші збивають, вони гроші збивають. Ви просто за ці. І поки ми готували сюжет, ближче до вечора газ мешканцям таки вімкнули. Проте не всім. Тим, кому опломбували колонки, все ж потрібно збирати документи і гроші. Адже Волиньгазу мало космічних сум за оплату блакитного палива. Вони ще й хочуть заробити на якихось формальностях. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Волинська митниця ДФС повідомляє про врегулювання чергових питань щодо контролю зовнішньоекономічних операцій. Зокрема, нещодавно врегульовано процедуру фітосанітарного контролю дерев'яного пакувального матеріалу та палет. Враховуючи побажання бізнесу, контроль маркування палет при експорті тепер здійснюється лише співробітниками митниць і лише у випадках, коли товари підлягають митному огляду. Резонансні події на останній сесії міської ради жваво обговорюються в соціальних мережах і викликають непідробний інтерес волочан. Що думають мешканці обласного центру та посадовці про сесійні скандали – далі в сюжеті. Пристрасті довкола останньої сесії Луцької міської ради не вщухають і досі. Депутати, чиновники, посадовці та лучани. Не обговорював цю тему лише ледачий. Нагадаємо, опозиційні депутати вимагали зняти з порядку денного питання щодо виділення земельних ділянок в оренду на 10 років товариству «Житловий квартал». І застосували для цього різні методи – від гучної музики та блокування трибуни до неодноразових перерв і навіть бійок. Реакція голови ОДА Володимира Гунчика на останні події була надто емоційною. Так, в соціальній мережі Facebook він використав навіть нецензурну лексику, натомість на камеру веде себе стриманіше. Я її вже прокоментував в соціальних мережах і практично, скажімо так, мені додати нема чого. Я, звичайно, не москаль, мені ще далеко, значить, до нього, але це по-людськи просто, я цього не розумію. Мені кажеться, що вже все закінчується в міській раді і, напевно, скоро треба говорити про вибори. Лучани ж сприймають останні події сесії неоднозначно. Хтось засуджує, а хтось вбачає в діях опозиційних депутатів єдиний вихід – протистояння більшості в Луцькраді. Якщо в Києві б'ються, то і у нас б'ються. Є примір, з кого брати. Хулігани б'ються, де все. Нащо битися, як треба мирно все вирішувати. Для чого битися? Яку вони показують, який приклад людям показують. Коли вже в міській раді таке твориться. Абсурд. Не потрібно битися, треба мирно вирішувати всі питання. Це неподобство.
Хіба то так наші обранці повинні себе поводити і таке говорити, і так висловлюватись, як там на цих записах? Компроміс завжди якийсь знаходиться. Хотілося б, щоб він був на користь лучанам, а не можновладцям. Однозначно, це не правильно з цих точок зору, але якщо наступають на принципи демократії, і це робиться відверто, нахально, то, напевно, людям залишається як справа мирного протесту. Схоже на те, що лучан більше турбує експресивна поведінка депутатів, аніж дерибан міської землі. Тобто, якщо обранці будуть чемними і тихенько голосуватимуть, вони можуть розтягнути до родинних статків хоч усе місто. Проте, так чи інакше, події останньої сесії запам'ятаються всім надовго, адже одні депутати грали в свою звичну гру, інші намагалися їм протистояти, а прості лучани у цій ситуації залишилися безпорадними спостерігачами. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Озеленення економіки та виробництва задля ефективного використання природних ресурсів та енергії. Окрім цього, уникнення забруднення навколишнього середовища. Ці теми обговорювали в Луцьку на екологічному форумі. Наші журналісти звідти повернулися. Замість зеленої – коричнева. Мова йде про економіку України, яка характеризується великою кількістю парникових газів, вуглецю і відсутністю орієнтації на вирішення соціально-екологічних проблем. У Луцьку пройшов форум «Зелена економіка – зелені рішення». Адже саме модернізація виробництв та підприємств робитиме екологію чистішою. Термін «зелена економіка» вперше з'явився в 1989 році. Була така, вийшла в світі брошура про зелену економіку, так звана Blueprint for Green Economy, і саме там вперше з'явився цей термін, і вже потім це пішло такою великою течією хвилею, і почало воно у всьому світі. Для українців термін «зелена економіка» новий. І зазвичай вони асоціюють його з вітровою чи сонячною, тобто альтернативною енергією. Але насправді така економіка нерозривна з природним середовищем, в якому вона існує і є його частиною. Зелена економіка – це економіка, економічна система, яка існує в тій чи іншій державі, але вона працює таким чином, щоб не завдавати шкоди навколишньому середовищу, зберігати біорізноманіття, зменшувати викиди парникових газів і СО2, і заощаджувати ресурси, і ефективно їх використовувати. Отож, займайтеся бізнесом, будуйте, розвивайте, отримуйте продукцію, але не завдавайте шкоди довкіллю. Навпаки, заощаджуйте, переробляйте і якісно використовуйте ресурси. Такі основні принципи зеленої економіки розповіли на форумі і вчили лучан, що ефективний бізнес має бути сталим і зеленіти. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ. Безкомпромісну боротьбу УПА із нацистами та комуністичним режимом показали на фотодокументальній виставці. У Луцьку відбулася презентація унікальної експозиції. Про її унікальність Марія Вавернюк розкаже. Унікальну виставку, присвячену історії повстанської армії, представили у Волинському краєзнавчому музеї. Зброя, світлини та документальні свідчення важливих історичних подій. Подивитись на рідкісні експонати повстанського руху прийшло чимало лучан. Відвідувач Максим також розповів, що для нього означає ця подія. Популяризація саме українських військ, які боролися без держави, боролися без ресурсу і провадили українське, саме українське, українську мову, український побут, українську військову традицію. Тобто цих людей можна сміливо назвати нащадками великих лицарів, козаків. Про унікальність та специфіку виставки розповіла представниця Українського інституту національної пам'яті на Волині Леся Бондарук. Це не перша виставка, яка існує з українського масштабу про УПА, але це важливо, що вона є найбільш популярною, якою можна за окремими невеликими темами якомога найповніше розказати історію національно-визвольної боротьби. Важливо, що вона показала широкий антинацистський фронт УПА. Представлені на виставці матеріали свідчать, що українських націоналістів переслідували не тільки гітлерівці, а й їхні умовні союзники – Румунія та Угорщина. Попри це, учасники повстанського руху не опускали руки та продовжували боротьбу за волю батьківщини. Марія Вавренюк, Микола Гусар, Сфера ТВ. Що ж, так ми завершимо інформаційний тиждень. Зичу вам натхненних вихідних. А найголовніші факти про життя Волині слідкуйте разом з нами. Ми з вами побачимося вже в наступному ефірі. Бувайте!